Підступний та небезпечний. Із діагнозом цукровий діабет нині живуть понад 425 мільйонів людей на планеті. До того ж, щороку кількість хворих тільки зростає, щонайменше на 5%. Хворобу важко розпізнати на ранніх стадіях, вона впливає на весь організм і може провокувати появу інших тяжких захворювань. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, діабет посідає 5-те місце в переліку хвороб, що стають причинами смерті людей у всьому світі. І попри невтішну статистику так званої «чарівної пігулки» від діабету, досі не існує. Тож хворі змушені постійно слідкувати за станом здоров'я та жити буквально за режимом. Та не спішіть впадати у відчай, якщо вам поставили такий діагноз. Є і гарні новини. Вчені вигадали, як покращити якість життя діабетиків, зокрема інсулінозалежних. Насамперед, трохи про те, що ж це за хвороба і чому до неї складно пристосуватися. Діабет – це хронічне захворювання, при якому підшлункова залоза не виробляє достатньої кількості інсуліну, тобто гормону, який регулює рівень глюкози в крові. Або ж організм не може ефективно використовувати вироблений інсулін. В цілому, якщо суворо виконувати всі настанови лікарів, негативний вплив хвороби на організм можна мінімізувати. Та хворі на діабет жаліються, постійно контролювати рівень цукру непросто. На допомогу прийшли британські вчені з Ворицького університету. Команда на чолі з лікарем Леандро Пеккіа вигадали, як моніторити рівень глюкози в крові безперервно. Ба більше, в розробці нової технології використовують штучний інтелект. Він простежує залежність показників електронної кардіограми, які відображаються на датчику, та рівня глюкози, і повідомляє у разі виявлення гіпоглікемії. Це коли цукор в крові нижче необхідної норми. При цьому для постійного моніторингу рівня глюкози не потрібно вживлювати датчики під шкіру, як це пропонували раніше. Ви запитаєте, чому саме кардіограма? Розробники пояснюють, що електрокардіограму можна зняти за будь-яких умов. Відтак, про стан здоров'я людини з діабетом можна буде дізнатися за певними параметрами кардіограми, навіть якщо вона спить. Це може убезпечити від ризиків виникнення коми. При цьому не потрібно буде користуватися глюкометром і робити забори крові. А от ізраїльська біомедична компанія вигадала, як вирішити проблему хворих на діабет першого типу. Йдеться про людей, які залежать від інсуліну та вимушені робити собі ін'єкції, незалежно від того, де і в яких умовах знаходяться, що суттєво ускладнює життя. Ізраїльські науковці розробили пристрій, здатний не тільки відстежувати рівень інсуліну, а ще й виробляти та транспортувати його. І жодних уколів. Йдеться про штучну підшлункову залозу, що містить у собі мікрокапсулу з панкреатичними клітинами. Пристрій виконаний з титану, а його розмір всього 64 міліметри. Про подібні розробки розповідали і раніше. Та унікальність цього пристрою полягає у кисневому баці, який потрібно поповнювати всього раз на тиждень. У попередніх розробках через брак кисню у крові пацієнта клітини втрачали життєздатність. Ефективність штучної підшлункової вже випробували на 4 пацієнтах зі Швеції. Після 10 місяців вони не мали жодних побічних ефектів. Клітини залишили живими та активними. Над ще однією розробкою для інсулінозалежних діабетиків працюють науковці з Північної Кароліни, Каліфорнії та Масачусетса, США. Йдеться про так звані розумні пластирі, які самостійно визначають, коли час викидати до організму інсулін. Щоправда, тестували їх поки що тільки на свинях. Розробники сподіваються, що отримують дозвіл провести випробування і на людях. Відтак вже відправили відповідні запити для проведення експериментів. Пластирі не передбачають довготривалого носіння, як і звичайні, вони для одноразового використання. На нижній стороні пластиру міститься мікроголочка розміром менше міліметра, що значно зручніше, ніж введення інсуліну через шприц. За прогнозами Міжнародної діабетичної федерації, до 2045 року кількість хворих на діабет у світі складатиме 629 мільйонів. Що ж, у вчених ще багато роботи, адже проблема тільки зростає.